Світ увійшов у період реальної небезпеки, заявив очільник ВООЗ Тедрос Гебрейсус. Він зазначив, поширення пандемії прискорюється через активні соціальні контакти, непослідовні заходи в галузі охорони здоров'я та суспільній сфері, а також нерівноправну вакцинацію. Очільники ВООЗ та ООН закликають багаті країни не проводити щеплення третьою дозою, натомість віддати препарати бідним державам. Тим часом Італія посилила вимоги до навчання і проїзду транспортом. Викладачі та студенти перед новим навчальним роком мають вакцинуватися, пройти тестування або надати докази одужання від ковіду. Вчителів, які не зможуть цього зробити, відсторонять від роботи через 5 днів. Також ковід-сертифікат знадобиться для подорожей поїздами, автобусами і паромами. А Китай отримає прибутки від пандемії. У 2019-му на експорті масок у Піднебесній заробили майже 90 мільярдів доларів, порахували фахівці Інституту світової економіки Петерсона.